2006. Злий пес та його друге я. 1-2, ти чуєш мене? Так я чую тебе. Перевірка мікрофон. Хто почує, той потрапить до полону. Мого психосону ти почуєш, він почує, всі почують, що друге я тобі диктує правила гри. Навіщо берегти? Навіщо це мені і вам усім? Так треба. Обізвись до мене ще раз, хто ти? Я твоє друге, я настав мій час. Потім будеш думати про наслідки. Дай спокій. Мої дії невідомі тим, хто проти. Без турботи, без роботи. Твоїх ідей немає, не було. Були мої, лиш зрозумійте. Хто ти? Що ти? Моє друге я? Тоді де ти? Де ти? І скажи мені, хто ти? Що ти? Моє друге я, невже я це ти? І скажи мені, що ти хочеш? Що робити, може когось убити? В голові моїх думка, друге я. Сміється, коли відчуваю страх, друге я. Примушує діяти як псих, друге я. Колись я був з тобою, але не беріг. В голові моїх думка, друге я. Сміється, коли відчуваю страх, друге я. Примушує діяти як псих, друге я. Колись я був з тобою, але не переліг.